Хочу поздравить своих сынов Романа и Александра с наступающим Новым Роком, Різдвом Христовым. Хочу пожелать им мощного здоровья, счастья, а самое главное, мирного неба над головой. Хочу передать привет своей семье, своим маленьким дочкам Алиске и Настюхе. Хочу пожелать своим дочкам, чтобы они росли здоровыми и счастливыми. Огромный привет своей любимой жене и хочу сказать, что я ее очень сильно люблю. Своей семье счастья, здоровья, детям успехов, всего самого лучшего. Мы повернемся с перемогой обов'язково. Маме, папе привет, всем с Новым годом. Родителям привет, сестре привет. Мама, папа, любимая жена, сестричка, братья, дочь любимая и внучка. Всех поздравляю с Новым годом, счастья вам, здоровья. Вітаю своїх рідних, близьких, дітей з наступаючим Новим роком. Бажаю щастя, злагоди, мирного неба. Особий привіт мамі, братові та всім, хто мене знає, на рідному Слов'янську. Всім бажаю щастя та здоров'я та скорішого закінчення війни. Родителі, поздравляю вас з Новим годом, бабушку, малыша моєго. Всього йому самого лучшого. Я тут за нього. Доча з Новим годом. Теща с Новым годом и жена с Новым годом. Хочу поздравить своих детей с наступающим Новым годом, с Рождеством Христовым. Виктория, Роман, сильно люблю, скучаю, скоро приеду. Вітаю всіх дітей України та безпосередньо свою доньку та дружину. Побажати здоров'я, головне, як здоров'я буде, то буде все. Поздравляю всіх дітей з наступаючими праздниками, Новим годом, Рождеством, особливо своїх дітей, Машу. Ілюшу, все, скоро приїду. Хочу привітати всіх своїх шістьох дітей з новим наступаючим роком. Щастя, здоров'я їм, жінкам, батькам і всій Україні. Привіт, Слов'янську, Харкову, Дніпро. Хочу привітати своїх близьких і рідних. Всіх вам благ у прийдешньому році та мирного неба над головою. Вітаю всю країну з Новим роком.